За даними відділу розслідування злочинів у сфері транспорту, від початку року на автодорогах Тернопільщини зареєстрували 506 аварій з потерпілими. Ще за останню добу в нашій області сталося більше 10 дорожньо транспортних пригод. З них сім ДТП, у яких потерпіли люди. Зокрема, двоє людей загинуло на цих дорожньо транспортних пригодах, і дев'ять людей отримали різного роду травми. Основні причини ДТП перевищення швидкості водіння у нетверезому стані, порушення пішоходами правил дорожнього руху та порушення правил маневрування. Хочеться, як приклад навести вчорашню пригоду у мшанці. Водій автомобіля не обрав безпечної швидкості. Автомобіль кажуть, в народі схопив обочину. Відповідно врізався у електричний стовп від такого удару. Удій отримав численні травми, і в лікарні він е, помер. Загалом на дорогах області від початку року загинули 64 людей, 575 отримали травми.